важка артилерія пішла в бій. Масло у вогонь російсько-українського конфлікту додають культурні діячі, що активно підтримують загарбницьку політику Володимира Путіна. У когось цього антиукраїнського списку – українське коріння. І більше про українське походження чималої частки російської еліти. Далі. Спочатку до Владимира Путіна звернулася Рада Федерації. Совет Федерации посчитал необходимым обратиться к президенту, чтобы обеспечить безопасность жизни наших граждан, проживающих в Украине. Від імені російської влади вводити війська на територію України запропонувала уродженка України Валентина Матвієнко. Я вважаю, що Росія більше не може бути безучасна. Ще 5 років тому ми нагадували тодішній губернаторці Санкт-Петербурга про її батьківщину. І звісно, що ви родились в Україні, в Хмельницькій області. Буваєте на родині? Ні, к сожалению, я тільки там родилася, і мені не було ще 3 років, як я уїхала оттуда. Поїхала вона недалеко, з Хмельниччини на Черкащину. Там і школу закінчувала, і в медучилищі навчалася. Після окупації Криму Валентині Матвієнко встановили стовп ганьби у рідній Шепетівці. А от у Донецьку і досі стоїть пам'ятник Кобзону. Це взаємність є так. Я улюблений, закоханий в свою родину, в Україну. І Україна вітає мене також. Уродженець містечка Часів-Яр на Донеччині рідну мову й досі пам'ятає. Але це не завадило народному артисту України і депутату Російської Держдуми офіційно виступити в Москві за силовий розгін Євромайдану та назвати український гімн нацистським. Україна, ненька, матушка Росія. Українці. О, наші. Да, наші, це наші. Проти цих наших Сергію Безрукову і танків не шкода. Актор – один із 500 культурних діячів Росії, що підписали лист на підтримку дій Владимира Путіна у Криму. А його дружина Ірина колись так радісно пригадувала своє українське коріння. У мене бабушка із під Харкова, Нововодолага, таке місце є. От оттуда моя родня. Пушкін, Єсенін, Висоцький та воротар київського «Динамо». Юрій, а ми тут живемо. Російського лицедія Безрукова в Україні завжди гостинно приймали. Він приїздив з виставами і на зйомки. Привіт, Васильков, кстати. Фесь Васильков нес мені драники, гречаники, щоб я тільки питався. Кров'яночку, щоб я просто от... Вот все абсолютно. Спасибо за вареники. Огромный привет. Я очень люблю украинскую кухню. Но она такая калорийная. Нині актор всія Русі вітає кримчан з поверненням на батьківщину. І радіє вільному волевиявленню народа. Ані под дулами автомата, как пишет западная преса. И в это стогне Дніпр широкий. Сердитий вітер завивав. У ролі Кобзаря – український селянин з Херсонщини, оскароносний режисер Сергій Бондарчук. А його сину Федору – не до Шевченкових заповітів. Він на службі у російського президента. Коли вступав в «Єдину Росію», мені багато задали, а як ти не член партії? Тому що я вже на протяжении, да більше, наверное, з 2005 року підтримую «Єдину Росію». Я підтримую Владимира Владимировича. Федір Бондарчук теж підписав антиукраїнський лист за приєднання Криму до Росії. У режисера на півострів свої види. Танки, вперед! Взрив! Огонь! Огонь! 2 з 3 його фільмів знімалися у Криму. 9-та рота у Коктебелі, залюднений острів у Керчі. Усе за сприяння тодішньої української влади. Коли зйомки були в розгарі, в Крим приїжджала перша леді України Катерина Ющенко. Тоді ви підписали меморандум о сотрудничестві. В чому состоїть сотрудничество ваше і перша леді України, і фонду президента України? Вони нам не мішали і допомагали. И мы им не мешали, и помогали.
потому что помешать на территории другого государства, не снять фильм, это возможно. Поэтому под патронажем первой леди Украины обитаемый остров получил возможность как-то хотя бы доснять эту картину. Тысяча чортів серед підписантів і Д'Артаньян. С завтрашнего дня я объявляю войну всем. Себе, кардиналу, англичанам, гугенотам. Михайло Боярський теж схвалив окупантські дії Росії в Україні у листі. Суперечливе зізнання в любові країні. Я починав свою кар'єру драматичного артиста в масовці з Києва. І виступав тут, і любив команду вашу футбольну. І з Кличко хорошо знайомий. В общем, я люблю Украину со всех сторон, с точки зрения талантов, которые здесь есть, с точки зрения построения города, с точки зрения запаха и атмосферы. Какие женщины здесь, какие мужики прекрасны. Все здесь хорошо. И еще один любитель Украины зі стану російських артистів-заробітчан Олег Газманов теж підписався під сепаратистськими діями Владимира Путіна. Я хочу всім передати привіт і в Маріуполі, і в Луганську. И в Макеевке, и в Николаеве, и вот еще что-то я не назвал. И в Харькове было потрясающее выступление. Поэтому вот таких горячих, вот не могу сказать поклонников, а просто людей, которые ну, так воспринимают музыку, это поискать нужно, это на Украине. Вона співала з Олегом Скрипкою, судила українські таланти на голосі країни і з радістю приймала від нас у подарунок вишиванку. Це вишиванка. Спасибо большое. Але співачка Валерія – міцний горішок путінської пропаганди. І ще раз! Ми в місті! Ми в місті! Мы вместе! Россия, Крым! Мы вместе! Мы вместе! Відверто висловив сепаратистську позицію Леонід Ярмольник. Актор, що усе дитинство провів у Львові, щиро бажав Україні розпаду ще на самому початку подій на Майдані. По мені, то краще б спокійно, тихонько розділились і було дві окремих країни, ну, щоб люди не гибли. Залишилися родичі у Львові. У мене друзей достатньо багато. Родственники всі уїхали, тому що річ якраз йде о місті Львові. Це місто непростий. Це Західна Україна. І там живуть особливі люди. Я це знаю дуже добре. А киянин російського шоу-бізнесу Олександр Цикало все-таки за єдину Україну. Я не дуже представляю не єдину Україну, я не дуже представляю. Я рассчитываю, звісно, на те, що не буде, не дай Бог, ні гражданської війни, ніякого не відділення Запада від Востока і так далі. Запорожець за Дунаєм. Гоша Куценко теж з тих, хто обрав собі іншу батьківщину. Про події в Україні актор, здається, дізнається з російських новин. Земляків йому шкода. Я боюсь тільки одного, щоб українці не мерзли з голоду і було що поїсти. От це я дуже боюсь, дійсно. Якщо що, будемо збирати гуманітарну допомогу. Народилася в Мукачевому, росла у Львові, співати почала у Києві. У Лоліти з Україною кровні зв'язки. Тут і досі живе її мама та донька. Так що російською, переходьте на російську. Мені все єдно. Мені це потрібно. Я ж у Кремлі, мені треба, щоб нас слухали. Хай нас слухають на українській мові. І не розуміють. І розуміють. Там завжди всі розуміють. Від самого початку про європейські настрої українців артистка засуджувала. Я з
вспоминаю, с какой болью мне переводчица, гречанка, рассказывала, как унизительно сейчас о греках говорят. Они тунеядцы, они там у нас на шее. Была процветающая страна до тех пор, пока не попала в этот гребаный Евросоюз. Але морально готова до новых правил. Я вот чего боюсь, поскольку очень много людей работает из Украины здесь. Они лишатся этих мест, ведут визы, и начнется кошмар. И здесь не будет работы, и там ее, там никто никого не ждет. И я готова платить дополнительный налог, сдавать отпечатки пальцев. Если введут между Украиной и Россией, пусть артисты будут крайними. Пусть нам будут давать разрешение на работу. Хорошо, вот на это я согласна. Лишь бы в Украине было все спокойно, и она процветала. Рубікон перейдено. Культурна еліта розділилася. Одні зірки підтримали військовий сценарій Росії в Україні. Інші засудили і виступили за мир. Вони могли змінювати паспорт або прописку, заробляти там, де платять більше, або підлаштовуватись під кон'юнктуру. Але підтримці військової окупації виправдання немає. Завжди у кожного є власний вибір.